Мурал з'явився на стіні триповерхового будинку, що на вулиці Коцюбинського, 54 у Чернігові. Такий відбиток сучасного мистецтва лишив в нашому місті бразильський художник Родріго Бранко. Втілити цю ідею в життя запропонували місту організатори міжнародного фестивалю «Mural Social Club», в рамках якого запросили до Чернігова молодого митця. Загалом понад 30 художників з усього світу представляють своє мистецтво в Україні. Цей проєкт також реалізовують у Києві та Одесі, розповіли організатори. Спочатку ми обирали стіни, організатори їздили, шукали. Також нам багато стін пропонували самі люди, самі жителі, як з Києва, так і з інших міст, надсилали на пошту. І ми вже дивилися, які стіни придатні, які непридатні для творчості художників. І потім вже стіни пропонували художникам в залежності від їх бажань. Родріго забажав і можливостей от приблизно такого формату, такого розміру, і ми вже йому на вибір декілька стін пропонували, і йому припала до душі чернігівська стінка. На стіні зображений молодий хлопець. Малював його художник з фотосвітлини відомого українського фотографа Олександра Гляділова «Хлопчик з голубом». Проте Родріго не став повністю копіювати сюжет фотографії, а зробив малюнок саме так, яким він його бачить. My style, my work, це мій стиль, моя робота, моя історія, яка лише базується на фотографії. Ця історія в обличчі хлопчика. Мені подобається цей хлопчик, як він представлений, цей контраст. І взагалі українці – люди тонкої натури. Мурал на стіні будинку офіційно відкрили для загалу організатори фестивалю, сам митець і начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради Андрій Дереземля. Він розповів, що для Чернігова це зроблено вперше. І дуже приємно, що наше місто припало до душі Родріго. Також Андрій Дереземля зазнав, чому саме художник обрав стіну будинку на Коцюбинського. Одно із пожеланий було, щоб це була не сильно велика стіна, тому що технічна можливість могла б не сработати. Второе, щоб це не виходило на центральну магістраль. Тут ЖЕК привів в порядок стіну, вона була і в трещинах, і з нехорошими надписями, і якийсь остаток реклами був на цій стіні. Тому іменно вибрали цей дом. Кошти на реалізацію проєкту у Чернігові частково виділили організатори та спонсори. Міська влада забезпечила митця фарбами, розповів Андрій Дереземля. Наше місто і надалі планують прикрашати за допомогою подібних проєктів і залучатимуть не лише іноземних, а й українських митців.